Такі, що пожежі случаються у нас постійно, кожен день працюємо, тушимо, рятуємо. Сповіщення про пожежу на території Веснянської громади рятувальникам надійшло приблизно о 15:00, говорить начальник 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Олександр Остафій. По прибуттю було встановлено, що горять чагарники, рослинність, суха трава, лісополоса на цій території. До гасіння пожежі залучено 5 одиниць техніки від ДСНС і також 3 одиниці техніки фермерських господарств Веснянської територіальної громади. Пожежа на площі 5 гектарів була локалізована о 17:00. Травмованих немає, говорить Олександр Остафій. Якщо площа пожежі більша, ніж 2 гектари, ми застосовуємо БПЛА. Це нам дає змогу більш якісно визначити вирішальний напрямок і направити туди всі сили та засоби для гасіння пожежі. Зараз проводиться окреме гасіння, проливка, так називаємо, окремих очагів, які знаходяться внутрі лісополос. Причина пожежі наразі встановлюється. За словами Олександра Остафія, влітку буває до 20 пожеж на день. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаївщина.